Оці гриби ми зібрали не в лісі. В ліс зараз небезпечно ходити. Ми 3 роки підряд підсіюємо весь час опеньки. Купуємо в маркеті, сіємо, і урожаю не було. А в цьому році, подивіться, у нас всі клумби в опеньках. І десь 2 відра зібрали зараз опеньки. Подивіться, які вони хороші, такі піддубці, такі темні, красиві. А чому? Тому що було дуже багато вологи. От зараз я вам ще раз покажу, де вони ростуть і що треба робити з тим кущем. Ідемо.